А ми повертаємося у студію «Файного ранку», бо до нас уже завітали гості, і ми будемо говорити про безпеку. Ми говоритимемо про безпеку з майстром, з кваліфікованим професіоналом Ігорем Добко. Ігоре, доброго ранку. Доброго ранку. Дякую, що завітали до нас у такий ранковий час. Про що ми сьогодні з вами говоритимемо? Так, це про безпеку. Сезон відпусток, часто люди залишають свої домівки і автівки, і вони хочуть бути певні того, що з ними нічого не станеться. Ваші поради як професіонала. Доброго ранку, файному місту. Про безпеку. Якщо говорити про те, що ми залишаємо під час відпустки автомобіль чи той самий квартиру чи будинок, майже нічим не відрізняється від того, якщо ми залишаємо зачинені двері, коли ми йдемо на роботу чи коли ми йдемо гуляти. Тобто є небезпека майже завжди. Uh-huh. Тому що якщо хтось слідкує за статистикою, дуже багато є взломів, крадіжок, і вони відбуваються дуже по-різному. Можна розділити кілька категорій того, як проникають в приміщення. Є випадкові. Можна навіть по Ютубу чи в інтернеті відслідкувати, що просто заходять вночі в під'їзд і йдуть, шукають, просто перевіряють двері. Дуже наші люди безпечні, іноді залишають відкритими. І для зловмисника достатньо кількох секунд, щоб проникнути в приміщення. Вони заходять в передпокій, забирають сумку, ключі, якісь речі, може бути ноутбук, телефон, і спускаються, вибігають. І в під'їзді може бути навіть кілька таких відкритих дверей. Цього їм достатньо для того, щоб вони чимось поживилися. Є ще інший варіант. Вони ходять, перевіряють, який замок є слабенький. Тому що, як завжди, де тонко, там рветься, і там простіше проникнути. От займаємо собі готовими ключів і відслідковуємо, хто які ключі приносить. Більшість людей приносять, от зараз є, або такий ключик. Так. Тобто він є ніби гарний, він красивий, він має луночки, так. Він майже нічим не відрізняється від якихось інших дорогих ключів. Так. Але це найбільш поширений. Це найбільш поширений, точно так само, як усі. Вони з вигляду ніби всі одинакові, але ми їх називаємо універсал, тому що в них профіль ключа, чи в цьому, наприклад, вони ідентичні, незалежно від того, що написано на замку, чи що написано на пластику. Пластик можна замінити, фірма продає, наприклад, 2-3 роки, вони в цей бренд забувають, випускають трошки з іншим пластиком вже. Майже той самий ключ. Але основа залишається і робоча частина майже залишається те саме. Якщо Михайло хоче, може спробувати навіть відкрити цей замочок. До речі, візьмемо ось так. Ось цей на вагу і ось цей на вагу. Я хотів завжди запитатися, ну це відчутно, цей значно легший, цей якийсь наріз. Цей важчий, цей зроблений з латуні, цей з цинкового сплаву. Отут немає, цей замочок поставили і буквально він 2 дні прослужив, коли поставили пластикові двері, власники відкривали. І оця серединка розкололася, просто вона висипалася, тому що всередині пустота. Ну, дивіться, Михайло, візьмемо отако, попробуєте. Вам. І ось цим просто ми... Це майже як відмичка якась. Це майже як відмичка. Так. І ви отакими руками... Але це сьогодні не злочин зараз тут в студії Файного Ранку. Ось, ми бачимо, що воно вже провернулося. Я бачу, що серцевина вже... Тобто тут настільки... Секрет слабенький, і ключик ніби такий самий, як цей, він має луночки. Він називають його лазерний ключ. Він ходить легко, але при певних маніпуляціях ми можемо відкрити навіть більш подібним ключем. Дійсно. Також не обов'язково, є. Щоб форма була однією. Тому що секретність пропадає в цьому. Пане Ігоре, а насправді, от якщо людина вирушає в магазин, спробувати, наприклад, чи на ринок за новим замком, чи завжди ціна – це якість? Ні. Ціна ніяк не може бути якістю, тому що, знову ж таки, порівняти вагу циліндра, відповідно, і вкладені кошти. Наприклад, якщо отакий циліндр може коштувати 50 гривень, отакий може 200 гривень коштувати, є 300, 400, і хороші якісні можуть бути навіть і 100 євро, і дорожче. Мені не вдасться відкрити, давайте трішки підсумуємо. Навіть сплав, тобто матеріал, з якого виготовлена серцевина, грає дуже важливу роль. Дуже важливо, тому що... Здавалося, це тільки всього лиш ніби такий форма кожух, одинакова, так. Кожух, який захищає, але від цього також є певні... Від цього залежить, як серцевина послужить. Наприклад, якщо латуна, воно може послужити кілька років, а отакий сплав, він може вламатися в будь-який момент, незалежно, чи ви будете користуватися, чи зловмисник. Тому що він може його розкрашити чи провернути
простеньким навиків. А навиків зараз має дуже багато, тому що відкрито все. От уявіть собі, є інженери, які придумують замки, а є інженери, які придумують для сервісу інструмент. Це як вірус і антивірус. Як вірус і антивірус. Але для сервісу необхідно мати інструмент, тому що в разі, якщо якась поломка, чи потрібно перекодувати циліндр, якщо ключі втрачені, відповідно, потрібно якось його розібрати, зібрати, змонтувати. А зловмисник використовує той самий інструмент, який є для сервісу, для того, щоб проникнути в приміщення. Ігоре, питання таке до вас. Чи грає кількість, чи грає роль кількість замків на дверях, чи варто поставити один, але якісний, і він безпечніше захистить вашу ділянку? Може бути і один замок, але знову ж таки є різниця, де ми ставимо і куди ми ставимо. Тому що якщо ми поставимо супернаворочний замок з суперзахистами всюди, а можуть бути слабкі двері. Ага. Тому що деякі двері, знову ж таки, звертаємося до статистики, можна прирізати звичайним ножем або відігнути. Навіть в Тернополі було. Достатньо був випадок минулого року, коли накинули ремінь на кут, відтягнули кут дверей, двері зламалися, зігнулися, проникли в приміщення. Навіть так. Так, і тоді ще була цікава історія, якщо я не помиляюся, тоді власник побачив, що в нього в квартирі хтось є, коли він слідкував за веб-камерою за своєю кішкою. Тобто він побачив тінь по квартирі, він подзвонив до дружини, викликав поліцію, і вони зловили так зловмисника. Пане Ігоре, ви часто спілкуєтеся з клієнтами, так, в силу вашої роботи. Люди економлять на безпеці ще досі у Тернополі? Люди економлять, і люди іноді не задумуються, що безпека є важлива. Це одинаково, як для приміщень житлових, тобто для власних, і так і для промислових чи, скажімо, офісах. Вони не задумуються. Тобто вони приходять, у нас був простий циліндр, нам треба знов. І от таких простих циліндрів вони можуть за рік поміняти 2 і 3. Чи можете сказати, що звертаються люди вже тоді, коли стається неприємне, коли стається так, що до квартири проникають? Тоді люди задумуються більше, причому не завжди, якщо в них, а якщо в сусідів, або якщо вони почули. Вони тобто тривожний дзвіночок може бути так. Вже тоді, коли навіть десь на поверсі але, чи в під'їзді станеться. Але люди мало обізнані в плані безпеки і вони чують бренд. Наприклад, вони почули, є ІЗЕО, є мультілок, є якийсь Абус, є ЛОП, вони чують бренд. Вони приходять на ринок чи спеціалізований магазин, покажіть нам, от ми чули там і там, він має шикарний захист, там є ключі такі, які не копіюються, що дуже важливо, потім зупинюся на цьому. І вони, наприклад, мультілок, а ціна? А можна менше. І вони тоді вибирають бренд той самий, а нижчу ціну. Це як вибір автомобіля. Можна вибрати будь-який бренд, але вони по-різному можуть служити. Різна цінова політика, так. Якщо я вже почав на те, що ключі копіюються, в чому є безпека, небезпека? Беремо простенький ключ, і людина приходить для того, щоб скопіювати ключ, документів не потрібно. Вона приносить майстерню, каже, зробіть мені ключ, чи навіть, якщо простий ключ, може зловмисник і сам зробити. Скажімо, дитина пішла в школу, загубила ключ. Або навіть хтось взяв ключ, сфотографував, і по певних технологіях він може собі його відновити. Навіть може і таке. Якщо є ключ, який неможливо скопіювати, який має певні захисти, наприклад, є інтерактивні елементи. Давайте ми покажемо на камеру, або наші телеглядачі теж побачили. Або спеціальний профіль є ключа, який не дає можливості напряму зразу безпечно його продублювати. От в Європі дуже, хто їздить в Європу, відпочиває чи проживає там на роботі, вони приїжджають сюди, тому що в Європі деякі ключі проблема скопіювати. Тому що потрібно мати картку власника циліндра або картку власника майстер-системи. Тобто все серйозно. Або мати дозвіл від домовласника, який, в якого вони орендують квартиру. По-іншому, вони деякі види ключів не можуть скопіювати, тому що працює сертифікат. Без нього, якщо це не сервісний центр, вони не можуть його зробити. Так. Тобто тут є деякий нюанс також. Скажімо, навіть от поширені отакі, так, вони робляться без проблем. Чи ось такі. Вони можна без проблем зробити. Є такі, які ми не можемо. Знаю, що зараз поширені є, доволі часто замовляють із Китаю або з інших інтернет-магазинів карткові ключі або замки, які керуються зі смартфонів. Що можете сказати з цього приводу? Чи ринок поступово переходить в сферу діджиталу, чи це в найближчому майбутньому якби вже дуже близько до нас? Воно близько, вони є, причому не тільки з Китаю, є і якісні такі варіанти також від хороших фірм. Тут є такий нюанс і маленька пересторога. Для таких замків потрібно стабільне живлення,
щоб був запас. Якщо тим більше ви їдете відпустку, чи ви не прослідкували, що елементи живлення розряджаються, відповідно замок залишається або зачиненим, або він передбачено в таких випадках, він зразу йде потенційно відчинений. Тобто, якщо розряд батареї, замок відчиняється. Або він зачинений. Тоді ми думаємо, як ми попадемо в приміщення. Якщо в нас немає можливості механічно зайти в приміщення, електроніка нас не впустить. Так, це логічно. Тоді вже потрібно або розрізати двері, або попадати через вікно, чи через стіну від сусідів. Вже різні є нюанси. В будь-якому випадку це все потрібно продумати перед тим, як встановлювати такі замки. Мене цікавлять елементарні речі. Я людина, яка абсолютно нічого не тямить в замках. Уявімо таку ситуацію, мені потрібен замок для квартири, так, я вирушаю в магазин чи на ринок. Що мені потрібно запитати у продавця, аби купити, і мене не турбує ціна, зрештою, так, аби купити якісний замок для того, аби все ж таки в мою квартиру непрохані гості не завітали. Ну, думаю, Ірино, вам буде замало піти лише в магазин. Вам потрібно буде, щоб вам продавець продав правильний і якісний замок, вам потрібно орієнтуватися в цих. Тому що той, хто продає, він може продати вам ту річ, яка в нього є максимально наворочена. А може її не продати, може щось інше запропонувати, залежно від того, які у вас вимоги. Чи ви хочете закривати, щоб було надійно? Чи ви хочете, щоб було безпечно? Тут теж є отака Тереза. Ще який нюанс є? От вам обов'язково потрібно знати, які є моделі і чим вони кращі, щоб ви могли зорієнтуватися. Якщо вам будуть пояснювати, наприклад, знову ж таки, з автомобілем, автомобіль червоного кольору, але в нього двигун такий, і потім розказують про двигун, вам буде нецікаво, і ви скажете, давайте той, що мені сподобався. Точно так само і може бути з замками. Для того, щоб, наприклад, при певному бюджеті є також градація. Може бути простенький, може бути чуть краще. От, наприклад, знову ж таки, оцей, наприклад, скопіювати важко. От можете глянути, Михайло. Там профіль ключа настільки, що якась відмічка або подібний ключ трішки вже інше не війде. Але тут є ще дуже поширений спосіб злому, коли циліндр просто зламують. Вставляють зажими і його виламують. Якщо є доступ до самого циліндра, сюди його переламують по половині і тоді вже можуть попасти. Для того існують циліндри, які мають середні закалену вставку, яка вже не дає можливості розламати циліндр. Тоді зловмисник проходить іншим шляхом, якщо в нього є, правда, можливість шуміти, тому що є сусіди, чи якщо приватний будинок, тут він може собі дати вже волю чи на дачі. Всередині стоїть вставки, які не дають висверлити. Тобто сверло тут або ламається, або кришиться, він не має можливості сверлити. Далі, якщо ми беремо такі циліндри і нема можливості дуже голосно шуміти, він може, якщо зламати, для того ставлять ще спеціальні броненакладки, які закривають вхід до циліндра. Ось такі, як отут у нас такі, власне формальовані, так? Так? Є вони різної форми і дуже часто вони є, але знову ж таки, і броненакладки так само, як циліндри, можуть бути різні, тому що вони деякі прикручують просто зверху на полотно, тоді кілька ударів молотком або якимись ломиком, вони можуть його виламати. Є такі, які монтуються до замка всередину, доступ до них вже складніший. Вони надійніші, але знову ж таки, вони дорожчі. Якщо вони і тут не можуть, вони тоді шукають знову де слабше. Вони можуть прорізати дерев'яне полотно чи металеве, якщо дозволяє. Якщо товстий метал, відповідно, тут же інше. І ще нюанс, який можна зважити. От якраз якщо циліндр невідомий, так, тобто він вийшов на ринок або в нього якийсь профіль складний, куди він не може влізти, воно деякий момент може зупинити або відтермінувати. Тому що чи вам, чи зловмиснику цікаво попасти до вас в будинок, чи йому просто він приходить, ага, перевірив, тут можна, можна поживитися. Якщо дуже цікаво, тоді він буде шукати різні способи, щоб туди попасти. Підводячи підсумок, скажемо, що не тільки замок, але й самі двері, з чого виготовлені, так, важливі. Важливо, можливо, навіть і завіси, на яких вони стоять. Завіси і замок – це комплекс повністю дверей. Окрім замків, так. Ще є нюанс сигналізацією. От сигналізація класна, вона приїжджає охорона, але при наших пробках вони можуть не приїхати вчасно. Або по договору 3-5 хвилин повинна
бригада приїхати. За 3-5 хвилин зловмисник відкриває двері, сигналізація спрацювала, він навіть може не знати, чи вона є, чи нема, він заходить, якісь речі він може взяти, залежно від того, що він хоче взяти. І як він швидко це робить. Так, як він швидко. Тобто він може встигнути за хвилину часу прийти в передпокій, взяти, що є, на кухню чи в кімнату якийсь ноутбук і вийти спокійно, він може ще привітатися потім на вулиці з бригадою. Люб'язний такий, буцім то сусід. У своєму напрямку. Направду, взагалі такий висновок, який став зрозумілим для мене, що про безпеку потрібно дбати в комплексі, так, і попередньо перед тим, як щось купляти, потрібно відвідати, зокрема, лок-майстра, аби він проконсультував і потім не траплялося таких неприємних ситуацій. Друзі, пам'ятайте про те, що безпека – це важливо і потрібно до неї ставитися доволі таки серйозно. Дізнавайтеся, маєте вільну хвилинку підчитати, дивіться наші файні ранкові ефіри. У нас гості розповідатимуть про те, як в тій чи іншій сфері бути обізнаним. Зокрема, сьогодні у нас в гостях був Ігор Добко, лок-майстер, який розповів нам, як захистити свої домівки.